Державні ресурси України під загрозу. Сьогодні на сайті знову була атака. Про це повідомляє Держпідприємство «Національні інформаційні системи». Через великий обсяг трафіку погано працювали єдині та державні реєстри, а також сайти Міністерства юстиції України. У Держспецзв'язку наголосили, що мета хакерів – вплинути на логістичний сектор, що може призвести до проблеми з постачанням озброєння та гуманітарної допомоги в Україну. І цю тему ми продовжимо з нашим гостем. Юрій Шигуль, голова Держспецзв'язку. Пане Юрію, вітаємо вас. І одразу перше питання. Цього тижня Кабінет міністрів вніс до парламенту законопроект щодо збільшення видатків на сектор безпеки і оборони на понад 518 мільярдів гривень. З них понад 30 мільярдів пропонують спрямувати саме на Держспецзв'язок. Ну, як плануєте використати ці кошти? Доброго дня, слава Україні! Ну, почну з того, що всі вже побачили, що це війна дуже технологічна. Вона у нас є єдиний шанс перемогти технологіями, окрім патріотизму і сміливості наших воїнів, життя яких ми повинні зберегти. Саме ці кошти будуть спрямовані на розвиток сфери БПЛА, закупівлю безпілотних літальних апаратів в переважній більшості українського виробництва, для того, щоб наші збройні сили більше ефективно знищували ворога. Про всі подробиці закупівель ми розкажемо під час того, як їх будемо проводити, і як Збройні сили їх будуть застосовувати. В лютому парламент та уряд спростили процедуру імпорту дронів. Тепер це можна зробити без дозволу Державної служби експортного контролю. А крім того, безпілотні літальні апарати звільнили від сплати ПДВ та мита. Чи пришвидшило це завезення дронів в Україну, які на фронті є, по суті, ну, таким собі розхідним матеріалом? Дійсно, ви праві, це розхідний матеріал, такий як саме як патрони. За добу у нас падає їх близько 10-12 дронів в середньому на сході нашої країни. І після спрощення процедури завезення, на сьогодні процедура проходу кордону займає близько однієї години. Тобто всі дрони проїжджають без додаткової перевірки документів і тим більше не сплачуючи податки, якщо постачальник підтверджує, що він везе це для в інтересах Збройних сил. Це проходить надзвичайно швидко, і Збройні сили отримують того ж дня, коли заїжджає в Україну дрон, отримують його на передовій. Про колаборацію, так мовити, наших органів спеціальних далі. Держспецзв'язок, Мінцифри і Генштаб України в межах проекту «Армія дронів» заявили про намір сформувати такі перші у світі ударні роти безпілотників. На якому етапі реалізація цього проекту? Генеральним штабом планується створити 60 ударних рот, які будуть саме використовувати безпілотні технології для знищення ворога. На першому етапі створюється 10 рот, і вже цього місяця вони отримують все необхідне, тому що це не тільки літальні апарати, це ще транспорт, це засоби зв'язку, захисту. Тобто це повноцінний бойовий підрозділ, який відповідно потрібно спорядити, щоб люди були в безпеці. Так само вони могли виконувати завдання на передовій, тому вже цього місяця запуститься 10 цих рот, і вони будуть виконувати завдання на сході та півдні нашої країни. Що ж, пане Юрію, дякуємо вам. Вам плідної праці. Юрій Шигуль, голова Держспецзв'язку, був в цій частині нашого ефіру.